Перлина серед степів або природний феномен – так називають токівські водоспади, що за 70 кілометрів від Кривого Рогу. Щороку туди приїжджають сотні туристів, щоб помилуватись неймовірними краєвидами. Мальовничий каньйон, Блакитне озеро і так зване місце сили – усе овіяне скіфськими та козацькими легендами. Ми продовжимо наш спецпроект «Подорожі в деталях». Бурхливі потоки серед червоних гранітів. Диво природи ми розшукали в Апостолівському районі, поблизу села Токівське. Із Кривого Рогу дістатися сюди можна електричкою до станції ТІК. Відтак автобусом до села. Ми їдемо на автомобілі. Трохи більше, ніж година жахливої дороги і 70 кілометрів позаду. Свою подорож починаємо з так званого місця сили. Це святилище, якому близько 4000 років. Археологи віднайшли тут культові ями, кам'яні заклади і навіть могилу скіфського воїна. Тут же встановили пам'ятник запорожцям, адже козаки теж частісінько відпочивали на червоних каменях. Тут дуже багато різних народів в самі різні часи проводили свої культові обряди. І навіть в радянський період піонери от на цьому місці викопали піонерську зірку. І це теж був культовий обряд, тільки вже радянського періоду. Ці гранітні скелі місцеві називають баранячі лоби через специфічну форму каміння. Внизу на річці Кам'янка – мальовничий каньйон. Окрім неповторних краєвидів, можна помилуватися лебедями або чаплями. Тут дуже багато років тому, у дореволюційні часи, люди власними руками видобували граніт. Вік цих каменів налічується близько 3 мільярдів років. Зараз можемо бачити сліди виробництва. Лише за декілька кілометрів – Блакитне озеро. Так місцеві називають затоплений гранітний кар'єр. І зрозуміло, чому. Тут кришталево-прозора вода. Чисто і на березі. А туристів, які нас мітять, обов'язково покарає бабця Яга. Однак передусім село Токівське відоме своїми водоспадами. Висота каскаду – 1,5 метра, а завдовжки він простягається – на 14. Покупатися можна в так званих ваннах, що розташовані у гранітних нішах. Екскурсоводи називають це місце природнім аквапарком. Тут можна прийняти джакузі або просто спуститись з гірки вниз. Ось так. Пані Ірина про водоспад дізналася з телевізора. І з родиною сюди приїхала вперше. І не пошкодувала. Взагалі супер, звісно. Все добре. Я думаю, може би, приїдемо ще раз, якщо, звісно, не дороги сюди. Тому що дуже сумнівалися їхати, не їхати, тільки із-за дороги. Ощущення від води, від природи, від погоди, від людей – взагалі замечательне. Туристів тут можна зустріти навіть у будні. Люди кажуть, токівські водоспади – чудові. Нова альтернатива закордонному відпочинку. Така перлина, такий гарний перепад, така гарна місцевість, то безумовно я за те, щоб тільки якнайбільше пропагувати, щоб люди більше бачили, щоб люди могли знати про це і приїхати сюди і відчути ту красоту своїм серцем, своєю душею, бо це є душа нашого краю, от такі гарні місця. Дуже красива природа, це, во-первых, во-вторых, історична пам'ятка. Легенда заінтересувала про Калнишевського. Колись тут стояв замівник останнього кошового атамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. За легендою, козак продав коней та заховав срібло десь неподалік. Семирічний Георгій не втратив нагоди пошукати скарб ватажка. Ну, там по легенді якусь монетку 45 тисяч. Ну, поки нічого не знайшли. Я ходила аж туди. Після виснажливого дня у степах під палким сонцем можна перепочити у корчмі. У цьому музеї не лише розкажуть про скіфів та козаків, а й смачно нагодують. Олександр Хрищенко, Віктор Степанов. Деталі.